Я хочу, щоб ми показали графіку, тому що ми її підготували, наглядно, можливо, побачили про те, як відбувається вакцинація у нас і в світі, і у найближчих наших сусідів, і у нас. І Ізраїль зараз – це країна, яка, ну, випереджає всіх, напевно, тому що там другу дозу вже половина населення зробили, а в Україні щеплених українців менше 1%. Не найгірша ситуація, тому що в Білорусі вакцинували ще менше, але повертаючись до цієї цифри про другу дозу, вдумайтеся, ми почали, якщо в березні, так, вакцинацію, зараз другу дозу тільки 5 людей отримали. Пані Олено. Буквально нещодавно керівник Всесвітньої організації охорони здоров'я зробив заяву стосовно того, що в світі зараз дуже нерівномірний розподіл вакцин, і цей розподіл визначається саме рівнем доходів держави. На превеликий жаль, Україна не є такою багатою країною. Зімбабве, колеги, давайте без фейків, будь ласка, і без маніпуляцій. Наші телеглядачі зараз можуть зайти до інтернету, набрати Зімбабве вакцинація і подивитися, що ті цифри, які говорив колега, трошки не відповідають дійсності. Будь ласка, я вас не перебивала, коли ви говорили, можна я далі скажу. На сьогодні Україна себе не може порівнювати ні з Ізраїлем, не може порівнювати ні зі Сполученими Штатами, ні з Канадою, на превеликий жаль. У багатьох європейських країнах зараз, знаєте, спрацював так званий вакцинний націоналізм, або можна називати вакцинний егоїзм, коли закуповувалися вакцин більше, навіть чим населення. До речі, перевірили 1% населення в Зимбабве вакциновано. Перевірили інформацію. Перевірте, будь ласка. Ми перевірили, наша редакція, це мені підказують. Не у вас, а у колеги. Дивіться, на сьогодні в Україні укладено контрактів на 32 мільйони доз вакцини. На 24, вибачте. 24, і це контракти, плюс ще програма COVAX. Да, 32 мільйони доз Україна отримає. Ну, ви кажете, законтрактовано, я кажу, 24 законтрактовано. Президент дав завдання Міністерству охорони здоров'я до кінця року, щоб 70% населення України було вакциноване. Мене особисто також ця ситуація не влаштовує з вакцинуванням, але на сьогодні ми маємо такі цифри, таку статистику, і мені здається, що нам ще багато буде потрібно робити для того, щоб зняти оцей бар'єр недовіри до вакцин. Тому що ми знаємо, що навіть зараз, коли йде вакцинація ковішилдом, є певний відсоток, який вимушені просто не використовувати, тому що не можуть навіть знайти ліга. Нет, на сьогодні не так давно дала розповідь дуже багатьох сімейних лікарів, які фіксують навіть таку проблематику. Тому і наше ще завдання робити якісь там певні речі як просвітництво для того, щоб ще піднімати рівень вакцинації.